Ми відбували на минулому тижні декілька днів в місті Йонова, це Республіка Литва, на запрошення нашого міста-побратима, на міського голови міста Йонова. Ми були в робочій поїздці, це, зокрема, стосувалося гуманітарної допомоги, надання міста нашого побратима, відвідування внутрішньо переміщених громадян, які проживають в місті Йонова. З міста Сміли там, на щастя, або, на жаль, хто як рахує, не перебувають внутрішньо переміщені особи, перебувають внутрішньо переміщені особи з різних міст та регіонів України. Ми зустрічалися з українською діаспорою. Близько 400 осіб проживає в місті Йонова на сьогоднішній день. Створені їм певні умови для проживання. Деякі проживають на, скажімо так, на винятих квартирах. Деякі, зокрема, велика сім'я з Марганця, це мати і 10 дітей, 8 неї власних, 2 прийомних дітей, проживає в соціальному центрі, який знаходиться, зокрема, в місті, отримує всіляку підтримку, створений соціальний центр, який надає підтримку нашим внутрішньо переміщеним особам, це жінки з дітьми. Тому більше 4 осіб проживає в місті. Чому ми відвідали місто Йонова? Це не тільки перевірити, як проживають наші внутрішньо переміщені особи. Це один був із етапів, один із таких, скажімо так, з одних питань ми просто відвідали і подивилися, як проживають наші люди, як наші діти, як наші жінки. А основна мета – це була налагодження гуманітарних коридорів. Ми спілкувалися з іншими делегаціями, з інших країн. Це і з країни Молдова, це і з країни Грузія, це і з країни Палестина, де також 70 років відбувається війна, у них там більше проблем, я скажу, навіть ніж у нас. Литовська сторона створила такі умови, що ми могли зустрітися і поспілкуватися. В ході зустрічі ми обговорили надання гуманітарної допомоги, зокрема, від Литви і нашому місту, і нашій країні. Литовці дуже багато допомагають. Всі ви, мабуть, бачили, і на Байрактар зібрали кошти. Потім місто Йонова нам допомагало, зокрема, нашому місту. Це в перші дні війни вони перерахували на благодійний наш рахунок 50 тисяч євро, які використовуються на потреби Збройних сил України. Ми закуповуємо відповідний інвентар, відповідне обладнання, відповідні продукти харчування, оплачуємо харчування військових, які знаходяться в нас в місті і не тільки в нас в місті. Крім того, ми поговорили про те, що про можливість надання гуманітарної допомоги у вигляді автотранспорту для Збройних сил України, навіть не для міста і не для міської ради, як дехто хотів би або дехто думає. Литовці, зокрема з міста Йонова, допомагали Збройним силам України, передали 3 автомобіля, але вони не нашому місту були передані, місту Івано-Франківськ, але все ж таки для потреб Збройних сил України, я думаю, це не принципово, що передано другому місту, але для виконання завдань по обороні держави були передані Збройним силам України. Я думаю, ми надалі будемо співпрацювати в цьому напрямку. Ви всі бачили, що ми 2 тижні тому назад закупили 3 автомобіля за кошти працівників міської ради і передали Збройним силам України. Ці автомобілі були закуплені в країні, знову ж таки, Литва, за допомогою нашого волонтера Антона Гілявського. Ми надалі будемо проводити цю акцію. Тому ми відвідали комунальне господарство міста Йонова, подивилися, як вони працюють. Звичайно, нам ще далеко, можливо, працювати в цьому напрямку, але ми будемо рухатися і будемо старатися. Крім того, ми домовилися про те, що про передачу деяких транспортних засобів для обслуговування нашого міста в майбутньому. Це не говориться, що сьогодні, завтра, післязавтра вони будуть. Це 23-ті, 24-ті, 25-ті роки. Тому що Литва підпадає під вимоги Європейського Союзу і в них повинні бути, зокрема, транспорт, який обслуговує перевезення громадян, і інший транспорт повинен бути електрофікований. Тільки електротранспорт повинен бути і їм потрібно десь буде дівати і дизельні, і бензинові автомобілі, і автобуси. Тому є певна домовленість про те, що цей транспорт буде переданий нам. Хотів би
звернутися до мешканців міста Сміла. Я не рахую, що це зроблено щось погане в нашій поїздці, що ми поїхали, налагоджуємо коридори. Я хотів би нагадати, що 5 років від того, що хтось десь не їздив і хтось десь не звітувався, де він був, то в нас ніякого прогресу не було. То, що ми їздимо, я і члени моєї команди їздять майже щотижня в Київ, майже через день в Черкаси. Ми налагоджуємо відносини з державними виконавчими органами влади, з іншими містами-побратимами, для того, щоб наше місто розвивалося. На жаль, сьогодні воєнний стан, у нас всі роботи призупинені, але в минулому році ви всі бачили, що ми дуже багато роботи робили по відновленню асфальтобетонного покриття, і по ремонту лікарні, і по ремонтам шкіл. Тому я не рахую, що відрядження – це щось погане, і міський голова повинен сидіти в кабінеті, вибачте мене, протирати штани і нічого не робити. З приводу того, що використання коштів, за які кошти була ця поїздка, хочу зазначити, що транспортні всі витрати, проживання, харчування – це було за власні кошти представників делегації, тобто мене і двох представників. Єдине, що нам за кошти міського бюджету були заплачені добові, тому що ми офіційно перебували в відрядженні і офіційно ці кошти були заплачені. Проживання, харчування і транспортні витрати, які були використані за кошти міського бюджету, ці кошти не витрачалися. Тому що, я нагадую, хто не знає, у нас навіть немає автомобіля в міській раді, на якому можна було проїхати більше ніж 100 кілометрів, тому що в нас є два автомобіля легкові, які в неналежному технічному стані, не говорячи там про поїздку в Литву чи в іншу країну, на цьому автомобілі до Києва не доїдеш. Крім того, з молдавською делегацією ми домовилися про відпочинок наших дітей. Зараз ми займаємося плотно про те, що наші діти з нашого міста зможуть відпочити в країні Молдова. Я не буду зазначати те місто, де будуть відпочивати. Попередньо ми домовились про відпочинок 30 дітей. Сьогодні ще будемо спілкуватися з міським головою з країни Молдова про збільшення кількості дітей. Сьогодні наше управління освіти, молоді і спорту буде пропрацьовувати категорійні, перш за все, діти. Це будуть діти-сироти, це будуть діти учасників антитерористичної операції, діти військовослужбовців, які сьогодні захищають країну. Ми пропрацюємо список цих дітей, узнаємо вікову категорію, і протягом літа наші діти матимуть можливість відпочити в таборах, літніх таборах країни Молдова. Це буде літній відпочинок, нормальні умови, ми дивилися на ці умови. Крім того, з країною Грузією, це місто Зузгіді, ми також домовилися про те, що після закінчення воєнного стану вони готові приймати і наших дітей, тому що транспортним шляхом до країни Грузія ми не доберемося, тільки повітряним шляхом, тому будемо надалі підтримувати ці відносини.